Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман відвідав потужні підприємства Полтавської області – Кременчуцький автозавод та Крюківський вагонобудівний – і вкотре пересвідчився у значному потенціалі вітчизняної промисловості. По великому рахунку, завдання сьогодні прем'єр-міністра і уряду полягає в тому, щоб створити нормальні умови для розвитку власного виробництва. От ми від самого початку по конвеєру йшли, і я запитував, чия це рама, чи це комплектуючі, де вони виробляються. 80% все, що виробляється в цьому автомобілі, належить Україні. Це означає тільки єдине, що нам треба збільшувати обсяги виробництва нашої власної продукції. Слухайте, ми будуємо, можемо будувати літаки, ми можемо будувати автомобілі, трактора, вагони, багато інших речей виробляти в країні. І я вважаю, що це гріх, коли ми не використовуємо власні можливості, натомість підтримуємо економіки інших країн. Наше завдання сьогодні – створити такі можливості, щоб у вас було зростання обсягів виробництва, кількості продукції, якості продукції. І ви отримували відповідно і підвищену заробітну плату. Саме розвиток виробництва, наголосив прем'єр, є базою для підвищення рівня життя українців. На кредитах, на сторонній допомозі ми багато не проживемо. Нам потрібна державна політика, яка буде сприяти розвитку, по великому рахунку, створенню нових і нових і нових робочих місць. Фахівці Кременчуцького автозаводу знов нагадали, що вміють будувати якісні і не лише цивільні машини. А керівники Крюківського вагонобудівного запевнили, що готові взяти участь в оновленні рухомого складу «Укрзалізниці». Цікаво, що в контексті розвитку вітчизняної промисловості глава уряду згадав опосередковано і про необхідність завантажити суднобудівні підприємства. Наша продукція українська продається в різні країни. Це означає, що вона є достатньо конкурентоздатна. А тепер давайте подивимося на стан справ в Україні. Подивіться, які сьогодні вантажні вагони в Україні. Вони вже на 90% всі зношені. Подивіться флот, рухомий склад. Все це потребує модернізації. Я вважаю, що наше завдання сьогодні – створити якісні умови для того, щоб кожне таке підприємство в кооперації з десятками і сотнями підприємств в країні виробляло український продукт. Ми ще нещодавно з вами були на заводі «Антонов». Ми маємо компетенції, маємо досвід, ми можемо будувати український літак. Ну чому ж ми маємо закуповувати літаки за кордоном? Я маю на увазі авіакомпанії, які сьогодні працюють в Україні, належать Україні. Також Володимир Гройсман провів перше виїзне засідання Національного комітету з промислового розвитку. Йшлося про всебічну підтримку вітчизняного виробника. Наше завдання полягає в тому, щоб розробити механізми підтримки наших українських підприємств на шляху виробництва конкурентної продукції, створення необхідної доданої вартості, використовуючи всі наші наявні можливості і ресурси. Правильна координація, організація і підтримка дасть можливість нам отримати дуже добрий ефект. Ми сьогодні побачили на вагонобудівному заводі прекрасні вагони, прекрасні технологічні рішення, електровози, тепловози. Це те, що нам необхідно сьогодні для модернізації. Якщо взяти тільки «Укрзалізницю», прекрасне підприємство «Мільярдер», то за останні десятиріччя воно було доведено просто до ручки. І сьогодні ми маємо надзвичайно великі можливості і потреби модернізації всього рухомого складу, який зношений фактично на 80-90%. Моя позиція наступна. Я вважаю, що при всіх рівних умовах український продукт має в Україні на внутрішньому ринку отримувати підтримку. Тому що тут ми створюємо продукт, тут у нас є робочі місця, тут додана вартість, тут податки і таке інше. Днями податківці влаштували прес-конференцію, аби розповісти про результати роботи оперативного управління Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївській області за два останні місяці. Подробиці в сюжеті Валентини Гурової. –
За жовтень-листопад оперативними підрозділами Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області забезпечено надходжень до державного бюджету на суму 15 мільйонів гривень. Такого економічного ефекту досягнуто завдяки відшкодуванням збитків та реалізації вилучених товарно-матеріальних цінностей по кримінальних провадженнях і застосуванню штрафів за порушення митних правил. Забезпечуємо відшкодування збитків шляхом накладання арештів на майно, на товаро-матеріальні цінності, да, на грошові кошти. От за допомогою таких заходів ми наклали арешти на майно на загальну суму близько 150 мільйонів гривень. В рамках протидії правопорушенням у митній сфері була проведена операція «Акциз-2016». З незаконного обігу вилучено товарно-матеріальних цінностей на чималу суму. По даній групі понад 3 мільйони гривень, якщо більш точніше, це 3,4 мільйона гривень вилучено під акцизної товарної групи. Значна частина роботи податкової поліції направлена на попередження порушень. Правопорушень в підакцизній групі – це горілчані, тютюнові вироби і це так називаємо ГСМ, ми на нього кажемо, горюче-смазочі матеріали. Да? Бензин, дуже велика кількість поступає скарг, що працюють люди, не офіційно не оформлені і виплачуються кошти в конвертах. Перші перевірки торкнуться ринків області та міста. В рамках чергового засідання організації роботодавців «Миколаївський клуб директорів» підприємці знайомилися з проєктами Південної бізнес-школи. З подробицями Олена Спірюгова. Експерти Південної бізнес-школи працюють як із приватними підприємцями, так і з усіма, хто бажає відкрити власний бізнес, але не має достатнього досвіду. Оскільки головне завдання організації – надати допомогу у відкритті власної справи та підвищити розвиток середнього і малого бізнесу в Україні та нашому місті, зокрема. Викладачі бізнес-школи – це діючі підприємці, які вже мають власний успішний досвід і готові поділитися ними з колегами. Ми оказуємо помощь и содействие предпринимателям в развитии и обучении персонала, в развитии и обучении управленческого состава. Мы организуем ряд консалтинговых проектов в компаниях наших клиентов, которые направлены на обучение, развитие, оценку персонала. Это знания и опыт, которые пережиты, да, которые испробованы временем, которые дали свои результаты, и мы теперь с удовольствием делимся этим знанием, этим опытом с другими своими коллегами. Окрім презентації, на засіданні також обговорили реалізацію нових проєктів Миколаївського клубу директорів, а саме створення нового бізнес-буклету та вступ до Німецько-Української торгово-промислової палати. Ежегодный буклет, в который бы вошла общая, но достаточно развернутая информация о компаниях членов клуба. Такая, например, как миссия компании, видение, то есть стратегическая цель, суть бизнеса, чем занимаются предприятия или предприниматели, ценности, которые исповедует компания, и достижения. Создание перечня услуг B2B – это второй проект, когда одно из предприятий, например, желает развить свою сеть оптово-розничную в другом городе Украины. До лав клубу були прийняті і нові члени, які представили свої компанії. Один з них – це учасник соціального проєкту «Бізнес-інкубатор «Друге дихання», мета якого – дати можливість переселенцям, учасникам АТО, інвалідам першої і другої груп, а також членам сімей зазначених категорій навчитися веденню бізнесу, отримати кошти для реалізації свого проєкту. Ну, я от як переселенець пройшов відбір. Первый, потом второй. Вот, уже в рамках слушателя курсов бизнес-школы Южной, которая сотрудничает с бизнес-инкубатором, меня пригласили рассказать о своем предприятии. То рядом со мной вот, занимаются за одними партами, сидят в этой же аудитории инвалиды, даже колясочники есть у нас. Это опытные преподаватели. Довольно интересно міжлічностне общение, це нові контакти. Члени клубу мали можливість ознайомитися із діяльністю туристичної компанії «Лідер Тур», яка вже 26 років пропонує свої послуги. Ми туроператор, тобто здаємо тури самі, у нас є свій транспорт. В різні направлення у нас більше 8 мільйонів турів.
Многие из них авторские, и вот потом отдых у нас для школьников, детские лагеря. Хочется быть в коллективе, хочется вместе, может, что-то придумать, что-то создать, чем-то поделиться, что я умею, чему-то научиться у других. На сьогодні внесок малого підприємництва у внутрішньому валовому продукті України не перевищує 5%, в той час, коли у розвинених країнах 60%. Тож перспективи розвитку малого підприємництва досить вагомі, адже це дозволить покращити стан економіки в Україні та вивести її на один рівень з країнами Європи. А підвищення рівня освіченості підприємців надасть таку можливість. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова миколаївським студентам розповідали про те, як захистити та реалізувати права інтелектуальної власності. Разом з майбутніми спеціалістами корисну інформацію отримував і Олександр Гордієнко. На відкритому засіданні наукової студії «Освіта Миколаївщини. Нові наукові орієнтири» науковці та викладачі вишів обговорили зі студентами питання щодо стану та перспектив розвитку законодавства у сфері інтелектуальної власності, придбання та оплати патентів. Ця тема дуже важлива, оскільки розвиток інтелектуального потенціалу сприяє взагалі розвитку нашої держави. І сьогодні до обговорення цієї теми у нас долучилися представники вищих навчальних закладів міста, а також були запрошені патентні повірені України, які в рамках цього засідання надали кваліфіковані консультації та висвітили певні питання. Для комерційного використання та захисту своєї інтелектуальної власності необхідна одна важлива складова – сама інтелектуальна власність. На жаль, саме в цьому напрямку українське законодавство кульгає. Ну, проблема якраз в тому, що ринок України не готов. То есть многие объекты, которые предлагают изобретатели, или на Украине невозможно изготовить, или же нет покупательной способности, допустим, населения, если что, как, такой объект, который для населения. И в результате все бизнес-планы, которые ставит изобретатель перед собой по внедрению, становятся провальными. Основною проблемою винахідництва є непорозуміння між інноваторами та інвесторами. Дуже часто корисні та рентабельні ідеї гинуть на полицях патентних бюро. Сьогодні є і друга сторона, що можна було некоторі послаблення пойти на те, щоб, допустим, патентна база України була постійно дійсною, а не так, як сьогодні ми в патентній базі проти кожного патента маємо красну точку, яка патент не діє, але може бути задіяний після того, коли ви оплатите пошлину державну. На базі бібліотеки для студентів миколаївських вишів планують організувати клуб молодих науковців. Окрім обміну досвідом між собою, молоді люди зможуть використовувати ту інформацію, яка вже зібрана в читальному закладі, а також в разі необхідності отримати кваліфіковану пораду від фахівця у сфері інтелектуальної власності.